Мені у них на веб-сторінках, там десь був лінк на постері цього семінару. Книга називається «Multiple Zeta Values from Numbers to Motives», і там є глава 3 про дарованні інтеграли. Теорема, про яку я буду розповідати, вона по-англійськи називається Пайван-Дерам Theorem, тому що це така теорія Дерама для першої монотопічної групи. Минулого разу ми говорили про класичну теорію Дерама для великих многовидів і про її алгебраїчну версію. Алгебраїчна версія цікава з погляду теорії чисел, тому що вона дає означення числа періода. І числа періоди, які пов'язані з сьогоднішньою лекцією, це такі ітеровані інтеграли. Зараз я почну з прикладів ітерованих інтегралів. Отже, Марія Власенко у нас другої доповіді, будь ласка. Добре, то ось тут написана тема ітеровані інтеграли і теорема Чена. Я почну визначення ітерованих інтегралів. Нехай M – це гладкий многовид над дійсними числами. Це нескінченність многовиду. Розглянемо шлях на M. Це гладке відображення з відрізка 0 у M. І набір диференціальних один форм на M. Це за означенням інтеграл по симплексу у 1 більше, ніж у 2 більше, ніж у 2. Все між нулем і одиницею по веку, бо заміни зміни кожної форми. Запит.
І більшу частину цієї лекції я буду говорити про те, як написати такі ітеровані інтеграли, які будуть гомотопічно інваріантними. Тобто описати якісь умови гомотопічної інваріантності. Ось цей інтеграл виявився поганим. Для цього введемо деякі позначення. P від M – це простір шляхів на R з будь-якими початковими кінцевими точками. T від M, Y, X – це шляхи, які починаються в X, закінчуються від Y. Розглянемо такий фундаментальний двобої. Це для кожної пари точок фактор простору шляхів, які починаються в X і закінчуються в Y, як по гомотопічній еквівалентності. Це називається фундаментальна сукупність всіх таких просторів, називається фундаментальним двобоєдом. А гомотопічний інваріант, ну, як комплексне інтегрування, так? Коли він яких гарантів, що це... Наприклад, лінійний інтеграл. Інтеграл замкненої форми, лінійний, буде гомотопічним інваріантом. Я зараз подам приклад. Давайте спочатку дамо формальне значення. Функція на просторі шляхів. Є гомотопічним функціоналом. Якщо вона факторизується через фундаментальний двобоєд, тобто якщо вона факторизується через M, Y, X, для будь-якої точок X, Y, M. В прикладі гомотопічних функціоналів для будь-якої гладкої один форми лінійний інтеграл на просторі шляхів. І ця функція є гомотопічним функціоналом тоді і тільки тоді, коли форма омега замкнена. І цей справді новинний. Так. От це така властивість інтегралів, про які я буду говорити. Ми тільки фіксуємо форми і це можна примінити до будь-яких шляхів, з будь-якими початковими і кінцевими точками. Другий приклад. Візьмемо кілька форм. Омега, омега 1, омега r. І напишемо такий функціонал. Це ітеровані інтеграли плюс інтеграл омега. Покладемо, що омега 1, омега r замкнені форми. Це умови. Замкнені один форм. Тоді цей функціонал, це є гомотопічним функціоналом. Тоді і тільки тоді, коли d омега порівнює такий сумі. Це просто перевірити, це вправо. Але я хочу звернути увагу на те, що умова буття гомотопічним функціоналом, вона алгебраїчна. І зараз ми розвинемо цю теорію, як дати таку загальну достатню ознаку того, що деякий ітерований інтеграл, ми таку річ будемо, лінійну комбінацію також будемо називати ітерованим інтегралом,
що ітерований інтеграл є монотопічним функціоналом. Ми просто хочемо дати, це буде достатньо умова, тобто є більше монотопічних функціоналів, але ми дамо досить великий запас таких ітерованих інтегралів, які є монотопічними функціоналами. Наприклад, повертаючись ось до цього прикладу, який не був монотопічним інтегралом, якщо m – це f квадрат, то ось такий ітерований інтеграл є монотопічним функціоналом, згідно з ось цим, критерієм. Тут написано один форма, диференціал якої – це dx на dy. Тобто повинно працювати. І давайте перевіримо, що коли ми його застосуємо до ось того шляху сигма t в степені a, t в степені b, тут ми отримаємо, я його застосую до сигма, a на a плюс b, це тут ітерований інтеграл, плюс ми повинні порахувати цей лінійний інтеграл, це буде інтеграл u в степені a плюс b мінус 1 на b du, від 0 до 1, це b на b, виходить так. Вже не залежить від шляху інтеграла. То зараз я перейду до загальної теорії. Чи українські DG алгебра це DG алгебра? Диференціальна алгебра. Як це говориться? DG алгебра. А пишеться DG алгебра. О, нам потрібно буде зараз поняття диференціальної градуйованої алгебри. Нехай К – це поле характеристики 0. Обмеження. Диференціальна градуйована алгебра над К. Це градуйований векторний простір над К. З такими операціями. Множення. Асоціативна алгебра з одиницею. Далі тут є диференціювання. З АН в АН плюс 1 таке, що ДА помножити на Б, це ДА помножити на Б плюс мінус одиниця в степені n a на db, коли a – an, будь-яка b. Далі нам знадобиться поняття комутативної і зв'язної диференціальної градуйованої алгебри. Диференціальна градуйована алгебра є комутативною. Якщо а помножити на b, це мінус одиниця в степені n, m, b помножити на a. Для a в an, b в an. І є зв'язаною. Якщо простори АН дорівнюють нулю для від'ємних N і А0
молиться про суполика. Приклад комутативної ДГ-алгебри – це алгебра диференціальних форм на гладкому магнеті. Це комутативна. Де множення – це зовнішній допитор, але вона не зв'язана, тому що тут є нуль – це всі гладкі функції. І ми будемо працювати із зв'язаними алгебрами, вибираючи підалгебри. Тут, як є нуль – це тільки О. Це ДГ-алгебра на поле різних чисел. Комплекс. Reduced bar complex. Це конструкція із зв'язаної ДГ-алгебри, нової ДГ-алгебри, яка буде потрібна, щоб дати відповідь на наше питання про те, які керовані інтеграли є гомотопічними інваріантами. Нехай диференціальними формами, це комутативна ДГ-алгебра. Її редукований бар-комплекс. Це така ДГ-алгебра. Алгебра. Ну, це буде алгебра. Теж.
Але тут буде і множення. Правда, то хопа, як буде тому фізичні. Тут легко писати ці всі форми, так? Два легко всі ці автоматичні нареки написати. Ну так, ми їх зараз запишемо на будь-якому моменту. Не тільки на 2 хвилини. Тобто я конструюю нову ДГА. Це її векторний простір з таким градуюванням. Диференціювання. Комутативної ДГА, коли ми використовуємо цей елемент.
Це визначає деякий знак плюс або мінус. Але насправді це просто перетасування ось цих двох. Ми вставляємо один набір в другий, зберігаючи порядок в кожній парі. І це називається множення тасування. Або шапку. Насправді нам буде потрібна тільки B0, тільки нульова градуйована компонента цього бар-комплексу. І на ньому дуже просто написати, що таке цей добуток. Тому давайте сконцентруємося на B0. B0 складається з елементів, це лінійна оболонка таких елементів x1, xn, таких n-ок елементів A+, в якому кожен елемент має степінь 1 в алгебрі A. Чому це так? Тому що, щоб тут отримати 0, кожна степінь xi більше або дорівнює одиниці. Тому що, щоб отримати 0, вони всі повинні бути рівні одиниці. Тому тут ми не маємо L. A плюс складається з елементів степені більше 0, тому тут мінімальне значення кожного степені xi – це одиниця. І щоб мати 0, вони всі повинні мати степень одиниці. Тобто, наприклад, для деякого диференціальних форм ця компонента B0 буде складатися з лінійних комбінацій N1 форм. Це те, що дає ітеровані інтеграли фактично. Тобто елементи цього B0 будуть ітеровані інтеграли. Можна написати, тут є такий особливий елемент, коли N дорівнює 0, у нас пусті дужки. І пусті дужки – це одиниця цій алгебрі. Ось це одиниця цієї комутативної алгебри. Комутативної, тому що це шафл множення комутативне. Воно комутативне тільки на B0. Так воно буде комутативне зі знаком. Ось це комутативна алгебра. Чому шафл множення комутативне? Ось приклад. Давайте помножимо два такі елементи. Це значить, на компоненті B0 всі знаки в шафлі множення будуть одиницями. Тому що тут всі степені нульові, тому немає жодних знаків. У нас буде тільки плюси в формулі. І це шафло множення просто перетасовує, ми пишемо лінійну комбінацію всіх можливих варіантів вставити x3, x1, x2. Воно комутативне. То ця компонента B0 складається з ітерованих інтегралів, і на них є ось така річ. Я перепрошую, а можна питання? Так. От там в формулі стоїть в індексі лямбда в мінус перший. Так. А немає там лямбда стоїть? Ні. Можете перевірити. Це... Тому що обернена операція – це не шафовує. Обернена операція. Перестановка лошадка обернена ні. Я думаю, що я це перевірила вчора, і що повинно бути лямбда в мінус перший. Ось тут можете перевірити, наприклад, цю формулу. Але ось це шафло множення. Воно справді з точністю до плюс-мінус, а на нульовій компоненті завжди плюс. Просто будь-який набір тут помножити на будь-який набір тут – це сума всіх можливих способів вставити один набір в другий в такому самому порядку. І тут видно, що воно комутативне теж. Це те саме, що x3
помножити на х1 і х2. Тобто ця компонента b0 – це просто комутативна алгебра. Це алгебра ітерованих інтегралів. На цьому редукованому бар-комплексі є більше структури, вона з'явиться в нашій лекції пізніше. Але зараз давайте перейдемо до ситуації глибокого головного виду. Це буде нововид гомотопічний з кінчального CW-комплексу. Зв'язана – це значить, що аналізує тільки поверка. Таку, що це вкладення – це квазі-ізоморфізм. Значить, що DV-алгебра – це комплекс, це значить, що когомології комплексу А підписані як когомології цього комплексу, тобто як когомології нього виду М, над полем А. Всі беремо деранки. Наприклад, як вибрати таку фідал. Нехай n – це сфера Рімана мінус три точки. 0, 1 і нескінченність. Це двовимірний дійсний нововид. Нехай x і y – це його координати. І тут ми працюємо над полем комплексних чисел. Тому я можу взяти такі координати також z, x плюс y. І спряжене z, x, мінус y. Це також дві координати на цьому многовиді над комплексним числом. А ні, вибачаюся. Многовид дійсний, і координати на ньому – це тільки x і y. Але я можу взяти такі функції на ньому зі значеннями в комплексних числах. Це функції на многовиді n. І розглянути такі диференціальні форми. Омега му – це… Як він дійсний? Ну, комплексні числа – це двовимірний дійсний простір, це r квадрат. Так? Сфера Рімана – це комплексні числа плюс одна точка на нескінченності. Я розглядаю це як r квадрат і точка на нескінченності. Так, в тій точці x і y – це нескінченність. Але це можна… Це вичисна плоскость, так? Ні. Це двовимірна площина, компактифікована одною точкою. Ну, я сказала про сферу Рімана, але є така картина. Не убрано ці точки, то це виходить вичислена плоскость без двох точок, без нуля і единицы. А L – так, звичайно. І на ній x і y – це координати. А тепер я хочу розглянути такі функції зі значеннями в комплексних числах. От тепер я вибираю поле комплексних чисел. І ось це один форми, омега 0 і омега 1. Це комплексно значні один форми.
Далебро, а нуль – це комплексні числа, а один – це С омега 0 плюс С омега 1, і АН дорівнює 0, коли N більше 1. Це під алгебра, алгебри диференціальних форм. Ці форми замкнуті, тому що вони голоморфні. Їх диференціал буде рівний 0. То це справді під алгебра. І вона рахує когомології Дирака. Тобто в неї такі самі когомології, як усієї алгебри диференціальних форм. Я думаю, що ця умова з кінченою це даний комплекс, можливо, дає можливість вибрати такі підалки, але ми не будемо про це говорити. Ми вважаємо, що, що в нас є така можливість, що ми можемо вибрати, вибрати таку зв'язку підалки про алгебри диференціальних форм. Теорема. Це буде довга теорема з трьох частин, і третя частина – це і буде теорема Шена. Частина перша. Розглянемо елемент в компоненті B0. Елемент, я буду називати цю компоненту B0 алгеброю ітерованих інтеграл. Це лінійні комбінації n диференціальних один форм. Розглянемо таку лінійну комбінацію. То ета це якась сума по мультивекторах а і омега і 1 омега і к. І це і 1 і к до лінії. І омега і це один форми значеної вибраної під алгеброю. Якщо диференціал ета дорівнює нулю, диференціал в сенсі бар комплексу, то відповідний ітерований інтеграл це монотопічний функціонал. Друге твердження цієї теореми буде
дорівнює нуля, якщо ета, ета це далі якийсь ітерований інтеграл, лежить в такому підпросторі алгебри ітерованих інтегралів, який складається з інтегралів довжини максимум n. Так я буду розмовляти лінійну оболонку ітерованих інтегралів довжини не більше n. Це така фільтрація на алгебрі ітерованих інтегралів. Фільтрація за довжиною. Якщо в нас є ітерований інтеграл довжини не більше n, то відповідні інтеграли по сігма дорівнюють нулю для всіх сігма, які лежать в такій множині. Ми розглядаємо шляхи на m від x до y. Помножити на ідеал аугментації в степені n плюс 1, де ідеал аугментації – це ідеал в групові алгебрі степені з базою x. Це петлі, тобто це група з базою x. І в ній ми розглядаємо ідеал аугментації. Ідеал аугментації в 1mx.
Я могла би написати XX, це просто перша монотопічна. Ідеал аугментації першої монотопічної групи. Моговид М є зв'язним. Я не пам'ятаю, що я це написала. Може, помова, що це скінчений цитатовий комплекс, він ще повинен бути зв'язним. Тому у всіх таких групи P1 однакові для всіх таких. Добре, то теорема нам каже, що це ізоморфізм. Це твердження – це теорема Шена. І насправді ітеровані інтеграли довжини до n дають всі лінійні функціонали тут. Символа по будь-якій петлі або по будь-якому шляху дорівнює одиниці. Тому ось тут, якщо n дорівнює 0, така сума, інтеграл по сігма такого типу, це просто сума i. Тому інтеграл дорівнює 0, коли сума коефіцієнтів дорівнює 0. Це просто зауваження, що тут є така домовленість. Далі, давайте розглянемо випадок n дорівнює 1. Це лінійні інтеграли. І такі інтеграли, але про них ми вже поговорили. N дорівнює 1 – це фактор по квадрату ідеала аугментації. Тобто лінійні інтеграли повинні факторизуватися через квадрат ідеала аугментації. В зв'язку з цим розглянемо таку, тільки думаю про випадок x дорівнює y. Розглянемо таке відображення з монотопічної групи в ідеал аугментації, фактор по квадрату ідеалу аугментації, який посилає елемент гамма в гамму мінусові. Це відображення факторизується через абелінізацію гамма. І це можна помітити, тому що гамма 1, гамма 2, мінус 1. Це те саме, що гамма 1, мінус 1, плюс гамма 2, мінус 1, плюс гамма 1, мінус 1, помножити на гамма 2, мінус 1. Ось це належить до квадрату ідеалу аугментації. Тобто по модулі квадрата ідеалу аугментації у нас гамма 1 помножити на гамма 2 переходить в той самий елемент, що гамма 2 помножити на гамма 1. Тобто факторизується через абелінізацію гамма. Це відображення. Насправді тут можна показати, що абелінізація групи гамма, тензорний довиток з полем К, це є
автор ідеалу аргументації покладати ідеалу аргументації. Коли гамма – це група, перша гомотопічна група, то те, що тут написано, це перша група гомологів. Коефіцієнтами К. Ну, і ми тут бачимо, що лінійні інтеграли замкнених форм є функціоналами на H1. Це теорема, класична теорема Дирама, про яку ми говорили минулого разу. Просто ми бачимо, що вона є випадком цієї теореми для один форм. Теорема Дирама була для всіх форм, а це для один форм. Такі лінійні інтеграли є функціоналами. На H1NK. Тобто на абелінізації групи К. Бачимо, що бар-комплекс має таку структуру, про яку ми до сих пір ще не говорили. Друге зауваження про Алвезе-Гофа. Алгебра-Гофа – це алгебра з додатковою операцією помноження. Помноження – це операція, лінійна операція з алгеброю H, A тензор A. Там є ще коодиниця і певні аксіоми, але я не буду їх описувати, просто ми будемо тільки звертати увагу на помноження. Наприклад, на алгебрі ітерованих інтегралів помноження можна задати так. Так, спряжена, спряжена, відгусена. Я
це питання термінології. Просто хом. Я зараз не пишу. Ні, я розумію, так хом, якщо хом, то вийшов як двойственне. А як українською двойственне? Я думаю, зряшно. Двойсна. Я двоїста. Так? Двоїста. Я маю говорити двоїста. Я в Вікіпедії подивилася, там було написано зряшно. Добре, двоїста, але не правда. Ні, двоїста, двоїсна, так? Двоїста. Двоїста, так. У мене в університеті алгебра була українською, і ми казали спряжена теж. В Вікіпедії я так кажу. Двоїста. Добре. Тобто ось це комутативно означає, що такий фон. З цієї алгебри це буде комутативна алгебра. А цей фон можна написати як це проєктивна границя, ми можемо написати як ін'єктивну границю. Це комутативна алгебра. Це теж комутативна алгебра Хоффа. Ми говорили про те, що добуток тасування є комутативним. Теорема Чена каже нам, що вони ізоморфні. І насправді вони ізоморфні як алгебри Хоффа. Третя частина великої теореми, ось тут теорема Чена. Я тут додам ще одне твердження. Більше того, ізоморфно. Афінна групова схема.
що кожне ненульове зображення G має фіксований вектор. Квілена, напишу латиною.
Мені якось не вдається його ім'я переписати на українську. Я ще в цій ситуації якоїсь абстрактної програми. Якщо абсолютизація гамма, тензорний добуток з полем К, це скінченно вимірний простір над полем К, тоді хромопотентне замикання існує і задається такою формулою. Я напишу кільце функції на хромопотентному замиканні, це еквівалентна інформація, і воно ізоморфне. Зображення гомотопічної групи. Це можна порівняти з ситуацією класичної теореми Дирама для один форм, в якій ми розглядаємо тільки лінійні інтеграли, просто інтеграл однієї форми. Оскільки ці функціонали характеризуються через абелінізацію першої гомотопічної групи, ми можемо тільки описати одновимірні зображення. А тут ми можемо описати проомніпотентні зображення, використовуючи ітеровані інтеграли. Ось, це все, що я хотіла розказати. А мені ця тема цікава, я нею займаюся, тому що в мене є такий проєкт зі Спенсером Блохом і Френсісом Брауном, де ми намагаємося узагальнити теорему Чена на випадок, коли у нас є зображення монотопічної групи гамма. В такому випадку ось це унікотентне замикання, є подібна конструкція, вона називається відносним замиканням, і на нього ми намагаємося збудувати другу частину цієї теореми. Ітеровані інтеграли зі значеннями механізму зображення. Але це тільки, ми цим тільки зараз займаємося. Дякую за увагу. То, що от ви хочете зробити, то там воно, якесь теоретське часове іскусство буде? Так. Ну, тобто, з точки зору теорії чисел, те, що тут виникає, це ітеровані інтеграли, періоди такого типу. Наприклад, значення зета-функції Рімана в цілих точках є ітерованими інтегралами. Минулого разу ми бачили зета від двійки, так само зета від трійки. А ми хочемо ще збільшити множину цих чисел і розглядати інтеграли з диференціальними формами, з коефіцієнтами в локальних системах. Наприклад, у нас є якесь рівняння, лінійне диференціальне рівняння, його розв'язки – це локальна система. І ми хочемо інтегрувати не тільки раціональні форми, а розв'язки диференціальних рівнянь. Це збільшує множину періодів. Ну, з'являються нові цікаві числа. Ага. Тобто можна якісь пласті, а ну, ну звичайно. А диференціальне рівняння з яким коефіцієнтом? З яким коефіцієнтом? В сенсі, звичайні диференціальні рівняння на проєктивній прямій без кінченного числа точок, наприклад.
або можна це узагальнювати. Так у них коефіцієнти будуть прямому, наприклад, чи так, ні, ну можна застосовувати по-різному, можна розглядати диференціальні рівняння, які приходять з геометрії, зі зв'язності Гаусса-Маліна. Їх коефіцієнти будуть поліномами. Дуже прості. Лінійні диференціальні рівняння з полінаміальними коефіцієнтами. Наприклад, так. Уравнення цього Фукса, да? Так, Пікара-Фукса, рівняння Пікара-Фукса. Це до чого ми хочемо застосувати таку теорію, так. І є звичайно приводи, да, в цьому сенсі? Ні. Ні? Не буде. А, ну це залежить від обмежень. Значить, функція експонента є в степені x, вони не є розв'язком рівняння Пікара-Фукса, тому що це рівняння має регулярність. Це залежить від застосування. Так, якщо ми хочемо застосувати до алгебраїчної геометрії, то цікаві буде рівняння Пікара-Фукса, і тоді експонента буде прикладом. Ну, я сподіваюся, що колись я зроблю доповідь на цю тему, але поки що я зробила тільки доповіді про те, чому я вчуся. Була пропозиція якусь дискусію зробити маленьку після лекції, то ми можемо закінчити лекцію і ще поговорити. Я ці запитання пізніше в дискусії. То добре. Давайте так. Ну, так я говорю, то я, може бути, якщо мені дадуть минути 3-5, то я от, ну, ще періодом. От, може, зізвірюся з цим докладом і з прошлої лекції. Це дуже старе, так сказати, розмотрення. Значить, якщо взяти ліпуську кривую, взяти м'яку комплексну плоскость, значить, взяти, наприклад, групу гамма, модулярну групу гамма 0, n, n взяти равно єдиниці, тоді фактор, А, ну я вже так, по гамма 0, n, ну це є, там, якщо поповнити квадратичними точками, то це ліптівська крива, виходить. І, значить, от, я тут забув, в 70-71 году, там вот, ну, в частности в МГУ, ходил на лекции Манина, а он, значит, тогда занимался вот гипотезой Берчеса Мертона Дайера. Там, значит, вот зета-функция ликтической кривой единицы, она, значит, там, если она равна нулю, тогда, значит, группа точек на эллиптической кривой от поля, ну, например, от поля рациональных точек, она имеет бесконечно образующую. Ну, в общем, это гипотеза Берчеса Мертона Дайера. Значит, и, значит, вот если рассмотреть Маннер, ввел так называемые модулярные символы. Ну, и они одновременно были, ну, не одновременно, были введены, вот, Берчем с Мертоном Дайером, ну и там Манин Йов. И значит он, вот эта вот, значит, группа, когда она действует, тут надо, значит, рассмотреть вот первую, ну, если это вот этот фактор x, значит, если пополнить, ну, параболическими точками, то есть добавить верхний полуплоскости, значит, бесконечную точку и вот, рациональные точки, тогда получается замыкание, получается эллиптическая кривая, ну, я посмотрю. Значит, и вот эта вот фактически первая гомотоническая группа, она есть, значит, первая группа гомологии. Это может быть, если я неправильно, может быть, тут его надо поставить. Вот, и как раз вот варианты дифференциал путях вот этой первой группы, а вот то, что вы рассказываете, для примера, значит, он дает как раз периоды. Периоды эллиптической кривой, они входят вот в эту формулировку гипотезы Берчеса Мертона Дайера. Значит,
Вот этот вот, как считать, ну вот докладчица говорила, что там надо, так сказать, считать там какие-то огромнейшие эти, там 20 или сколько там после запятой или что-то смотреть. Ну вот, значит, если использовать модулярные символы, то тут можно, так сказать, ну, в некотором смысле алгебраически считать, вот. Так сказать, как-то это долго рассказывать, но, в общем, вот, и задача такая, вот, разложение, собственно, вот, путей отсюда по, вот, по образующим. Тут, значит, для этого, для n равняется 11, тут такие два пути. 1 третья, 2 трети маленькие, значит, вот надо вот эти коэффициенты x, а, b, и а, b, это фактически модулярные символы, но я их, так сказать, как я узнал от них от маленьких, то я называл, значит, вот, модулярные эти силовые маленькие, но я просчитал, вот это у меня есть такое вот, это еще, я там в 31-м году, значит, значит, вот, ну это, значит, это периоды, ну там надо еще будет считать периоды, там надо еще эти гауссовые суммы использовать, ну вот это тоже надо. То есть вот, и второе, вот, значит, докладчица, она вот сегодня упомянула, значит, вот, вот то, что на первой лекции, там, чем надо было бы добавить, это вот связано с Гауссом-Манином. Я, кстати, вот на этом семинаре где-то, ну, в 2004, не помню, рассказывал у вас, ну, приложение там, к теории струн, вот это связано с Гауссом Манином, она вот этих комплексов Дирама. Там, то есть вот что, ну и вот тут что еще, ну тут было что бы интересно, по-видимому, может быть, вы начали с локальных полей архимедовых. Ну, это вещественное поле и значит, поле комплексных чисел. Но тут можно, они, может быть, сначала кажутся сложнее, но на самом деле они в некотором смысле проще. Это вот если начать с неархимедовых полей, они, значит, вот, то есть, вот, по-видимому, тут более простой путь, не сверху, вот, с комплексных чисел спускаться, а начиная с конечных полей, потом вот, с периодических поля, ну, от локальных архимедовых поля, а потом уже там, так сказать, смотреть, вот, что получается. Ну, вот это, я, собственно, устал с арифметической вибрейской метрией. Мой учитель от Царственного Небесного университета был Олег Николаевич Веденский, он ученик Шифаревича был. И вот там фактически с первого курса значит, там, ну, своих учеников направлял в этом. То есть, ну, значит, очень интересные эти доклады и, так сказать, так. Вот я говорю, что одно бы направление, одно бы продолжение вот этой вещи, ну вот, ну, можно, конечно, идти от глобальных полей, вот, так сказать, там, квадратичные расширения и так далее, а можно попробовать, вот, так сказать, начать вот с конечные локальные поля уже подниматься. Вот, да. Вот, я смогу відповісти щось на це, ви цікаво пов'язали ці теми. У Маніна є новіші роботи, якраз які є сполученням того, про що я кажу, і того, що Віктор сказав. Значить, тут було написано якесь значення L-функції,
Це значення ельфункції еліптичної кривої, але також значення ельфункції модулярної форми, якщо еліптична крива є еліптичною кривою над раціональними числами. Тут насправді йшла мова про модулярну форму. Таке значення ельфункції – це період в сенсі попередньої лекції. І цей період, він називається іноді інтегралом Айфера-Шмуля. Це модулярні форми, вони представляють собою класи гомології і можуть бути написані як диференціальні форми на многовиді, які є ось, ці, ось ця крива. Ось ця крива – це буде многовид. І, відповідно, ми розглядаємо якісь диференціальні форми на цьому многовиді. Якщо форма ваги 2, то це звичайна диференціальна форма, така голоморфна форма, про яку ми тут казали. І це крива. Але старша вага – це вже форми з коефіцієнтами в локальних системах. Це те, про що я сказала в останньому реченні цієї доповіді. Але, в принципі, в цьому випадку це форма ваги 2, і це звичайний період. Для старшої ваги це трохи цікавіше, ніж звичайний період. Це період зі значеннями в локальній системі. А тепер Манін написав в 2000-х роках дві роботи, які називаються «Ітеровані інтеграли Айфера-Шмуля». Я не пам'ятаю, там дві роботи, відповідно, дві варіації цієї назви, але Iterated Айфера-Шмуля Integrals, і це роботи 2000-х років Маніна. І там він розвиває теорію ітерованих інтегралів, інспірований теоремою Чена, тобто тим, що я тут написала. Але в нього будуть ітеровані інтеграли модулярних форм. І те, що він отримує як періоди, це періоди набору форм. І це якраз те, чим наш проєкт займається, дослідженням таких періодів. Але я би сказала, що ця теорія, вона на своїх початках. Тобто Манін там якусь таку досить елементарну алгебраїчну картину описав, але що це за числа, сказати важко. Це якісь нові періоди, які ми зараз досліджуємо. А роботи Маніна дуже хороші, може вам буде цікаво на них подивитися, якщо ви згадали цю теорію, то вона мала продовження якраз напрямку ітерованого. Ну, на цьому завершу.